Не забувати про бібліотеки влітку радять черкащанам книгознавці, аби жартують, не розучитися читати. А тому книгарі посеред міста облаштували такі собі бібліотеки під парасольками. У парки та сквери міста вийшли із книжками та свіжою пресою. Чи вподобали черкащани таку ідею, розкажуть мої колеги. Навіть на канікулах дев'ятикласниця Аміна прийшла до бібліотеки, але не звичайної, а вуличної. Дівчині 15 і вона готується вступати до медколеджу, а тому записується до бібліотеки під парасолькою. Таке читацьке ноу-хау влаштувало місцеві книголюби. А свіжий воздух, природа, книги – найкраще. Нові емоції, можна поспілкуватися з іншими людьми, там, познайомитись, нові друзі. Читаємо казки для маляток, да? Про пташок і звіряток. А це наймолодший відвідувач вуличної бібліотеки Святослав. Йому лише 2 рочки. Хлопець заглянув під парасольку за новими казками. Вулиці завжди добре. Лучше, ніж в поміщенні. Воздух і для дитина, і взагалі це завжди прекрасно. Завжди цікаво познавати світ. А особливо зараз, коли росте дитина, йому все цікаво. Розкажи, покажи, чому, що, де, откуда, чого. Свіжа преса, дитячі і дорослі книги. Літературу у вуличній бібліотеці підібрали різнобарвну і на будь-який смак. Тут дуже широкий вибір, мені дуже подобається. Вся молодь сидить в девайсах, інтернет, нажав, подивився, а все-таки печать є печать. От коли ти береш висококачественний журнал, дивишся, ну, це зовсім інше. Новим читачам радіють куратори вуличних бібліотек, адже усіх відвідувачів заодно записують до бібліотечних фондів. Організатори акції жартують, влаштували парасолькові читання, аби люди за період канікул та відпусток не позабували букви. Сьогодні дуже такий складний час, і люди не зовсім розуміють, що бібліотека змінилася, і не дуже то йдуть. І ми хочемо бути ближче до читача, щоб запросити, розказати про нові послуги, які ми надаємо. Вуличні бібліотеки під парасольками вже працюють за графіком у всіх скверах міста. Всього їх близько 20. Діятимуть до кінця літа. Яна Федоровська, Віка, новини.